нами танцювати. А хто ще не отримав, то чекати, чекати. У черзі всі отримують подарунки, але по одному на руки. Подъезжаем завтра в People.ua. Специализованная школа номер 23. Я нагадую, что наш проект «Весела зарядка», автор-инициатор якої є начальник управления молоді та спорту Андрій Жорняк, при підтримці міського голови Сергія Мінько. Вже не перший рік весела зарядка на Новому Літополі. Харуй справжнє літо, малечі!